Представники мерії проінспектували передмістя Івано-Франківська, намітили план дій щодо літнього облаштування дорожньої та пішохідної інфраструктури. Дякуємо локомотивремонтному заводу, який відновили пішохідний міст. Ви пам'ятаєте, в липні минулого року цей міст, на жаль, після повені частина прольоту було знесено водою, і опора одна і друга була підмита. Тому завдяки локомотиворемонтному заводу, який взяли як підприємство, яке в 100% власність є місто, взяли шефство над цим мостом і здійснили його ремонт, реконструкцію. Тому, бачите, зроблені прольоти, зроблені опори, відведена вода, ну, зроблені ті роботи, які потрібно було зробити для того, щоб відновити пішохідний рух. Зараз роботи завершуються, якісь дрібні позалишилися, сходи, але вже міст доступний для пішоходів. Попри це, комунальникам доручено зробити покоси трави і прибрати побутове сміття на дамбах міських водойм. Благоустрій їхніх берегів пов'язаний із наступним купальним сезоном. Є ділянки, на яких потрібно прибрати, ділянки, на яких потрібно покосити. Також звертали увагу на доступність, звертали увагу на стан доріг. Є об'єкти, які залишилися ще після косіння техніки, тобто їх було зараз найближчим часом докошено. Також звернули увагу на сквер, який також цього тижня буде докошений. Щотижневе інспектування міської території засвідчило той факт, що профільний департамент під час війни потребує додаткових трудових ресурсів. Це дало б змогу налагодити системний догляд за санітарним станом усіх мікрорайонів Івано-Франківська. Ми реагуємо на всі якісь проблеми, які виникають. Ну, до прикладу, ми їдемо так, от на кільці на Мазепах вночі десь збили знак. Ну, то це робота, яка повинна бути зроблена, виправлена оперативно. І сьогодні, я думаю, що хлопці зараз під'їдуть і цей знак відновлять. Ну, це ДТП сталося, очевидно, якесь ДТП. І таких випадків дуже багато, тому комунальні служби працюють. Слава Богу, що поки що ми маємо стабільну ситуацію. Так, у нас сьогодні є проблеми десь з працівниками. В наших комунальних підприємствах є вакансії. І якщо хтось шукає роботу, ми запрошуємо. Заробітна плата сьогодні досить конкурентна на рівні міста Івано-Франківська і загалом західного регіону. Тому хто шукає роботу, чи то водієм, чи то трактористом, чи то сантехніком, чи то прибиральником навіть. Тобто ми чекаємо працівників і постійно їх потребуємо. З іншого боку, що ми бачимо? Ми бачимо, що місто живе. Михайло Березин, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.